цьому відео обговоримо, здавалося б, просте питання. Як платить податки третя група? 5% від обороту чи 5% від чистого доходу? Вроді би все очевидно, але є певні нюанси, які ми обговоримо. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю послуги для бізнесу та для індивідуальних клієнтів. Якщо ти хочеш отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Контакти для звернення за оплатними послугами є тут на відео. Третю групу спрощеної системи оподаткування можуть обирати як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. Кількість найманих працівників на третій групі не обмежена. Максимальний річний оборот для третьої групи дорівнює 5 мільйонів в рік, і його поки що не збільшили. Звертаю додаткову увагу, що ліміт в розмірі 5 мільйонів не поділений ні на місяці, ні на квартали. Він є загальний річний ліміт. Це означає, якщо ви зареєструвалися на третій групі з початку року, в середині року чи в кінці року, все одно у вас буде до кінця року повний ліміт 5 мільйонів гривень в рік. До речі, про те, які типи бізнесу не можуть обрати третю групу спрощеної системи оподаткування і взагалі спрощену систему оподаткування, я вже зняв окреме відео. Запрошую тебе його обов'язково переглянути, посилання на це відео залишу в підказці. Доходом платника на третій групі є доходи, одержані в грошовій формі або не в грошовій формі, будь-які інші матеріальні цінності. На практиці це означає те, якщо ти, наприклад, ФОП, отримав 5 тисяч прибутку сьогодні, то саме сьогодні ці кошти ти повинен записати в книгу обліку доходів, і, власне, з цього моменту вважається, що ти отримав дохід. Навіть незважаючи на те, що договір на отримання цих 5 тисяч ти, наприклад, уклав в попередньому кварталі. Інший приклад, якщо тобі товариш дав безкоштовно товар для реалізації, то від ринкової вартості цього товару ти зобов'язаний сплатити 5%, оскільки ти його не купив за власні кошти, про що в тебе нема первинного документу, а отримав його безкоштовно. До речі, я вже знімав відео про те, що фізичні особи-підприємці на третій групі зобов'язані вести первинні документи і зберігати всі документи, на підставі яких вони купили товар. Це потрібно для того, щоб захиститися від інспектора і пояснити, що цей товар, який ви продаєте, ви не отримали безкоштовно, а купили згідно такого-то документу. Саме тоді вам вийде звільнити себе від донарахування 5% податку на ваші товари. На що треба звернути додаткову увагу, щодо доходів ФОПа на третій групі спрощеної системи не включені такі види доходів. По-перше, це депозити та роялті, дивіденди, страхові виплати та відшкодування, а також доходи від реалізації особистого рухомого чи нерухомого майна. Наприклад, якщо у вас є ФОП на третій групі та розміщений депозит в банку, то з цього депозиту, з процентів, вам не потрібно буде вже платити 5% від доходу і не потрібно буде звітувати про цей депозит, оскільки згідно податкового кодексу доходи по депозиту не включені в доходи ФОПа. Тобто підсумовуємо попередньо те, що зараз маємо. Третя група зобов'язана сплачувати 5% від отриманих матеріальних цінностей в грошовій чи не в грошовій формі. Проте 5% не обкладаються знову ж таки депозит, дивіденди, роялті, продане нерухоме, нерухоме майно, яке є особисте. Проте, згідно статті 292.4 Податкового кодексу України, є 4 типи договорів, по яких ФОП, коли працює, він не платить 5% зі всього обороту, а лише від чистої комісії і чистої винагороди ФОПа. Це по договору транспортного експедирування, агентський договір, комісійний договір та договір доручення. Наприклад, ці схеми часто використовуються для продажу товару по дропшипінгу або, наприклад, для туристичних агентств. Наприклад, туристичний агент продає тур за 50 тисяч гривень, а винагорода туристичного агенту складає 1 тисячу гривень від проданого туру. Відповідно, туристичний агент отримує всі 50 тисяч, наприклад, на свій рахунок. Проте 49 тисяч гривень йде транзитом зразу до туристичного оператора. А з 1000 гривень сплачується 5% від доходу. Проте такий спосіб оподаткування застосовується лише в тому випадку, коли у вас є реальні договори, і відповідно ви зможете в разі перевірки довести, чому ви обкладали саме тільки 1000 доходу, а не всі 50 тисяч доходу. В принципі, до речі, було б і нелогічно платити 5% від всіх 50 тисяч доходу, оскільки тоді би туристичні агенції були просто нерентабельні. До речі, аналогічна схема застосовується і для дропшипінгу. Ви продали товар, про що повідомили власне складу, який відправляє цей товар, і він вам виплачує розмір комісійної винагороди. Тобто ви платите податок не від всієї суми проданого товару, а лише від суми вашої винагороди за проданий товар. Якщо повністю підсумувати, то бачимо реальний висновок, що третя група платить 5% далеко не від всіх своїх доходів. Деколи вона ці 5% або взагалі не платить, наприклад, з депозитами, або платить лише з чистого прибутку, наприклад, по агентському чи комісійному договору. Сподіваюсь, тобі це відео було актуальним та корисним.
тестом, ти зможеш про це подумати і, наприклад, якось почати застосовувати це в своєму бізнесі і почати економити на податках. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи консультації, контакти для запиту до мене є тут на відео. Якщо в тебе є якісь питання, пиши їх в коментарі. Обов'язково постав цьому відео лайк. Підпишись на мій канал та постав дзвіночок. Поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. А також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там багато цікавого та корисного. Побачимось в наступному відео.